і сонце світить, і навіть не допомагає. Повно слимаків. Винники. Після дощу пані Люся оглядає клумбу із жоржинами. Під кожним кущем по 2-3 слимаки. Такі ж товстуни завдовжки до 10 сантиметрів, а то й більше, ховаються і у траві неподалік. Їдять, бідкається жінка, майже все, що росте на городі. І так уже 5 років поспіль. Є яблуко, вони є на яблуці. Є картопля, вони на картоплі. Помідор на помідорі. Чесник, цибуля, навіть на цибулі. Ви розумієте, що ніби не кругом. За таку шкоду слимакам – солона помста. Збираю сюди, потім засолюю, так їх знищую. І ще купляю порошок. Ну, правда, той порошок то для слимаків польський, він дорогий і все нема коштів на все, знаєте. Обійстя пані Люсі – не єдине місце, де плодяться та живуть ці ненажери. У сусідки Стефанії такі ж клопоти. Каністру маю таку, що я гноївку виливаю. Я беру пів каністри гноївки і збираю, кидаю їх туди, руками прямо збираю все. І вони моментально розпливаються. Найбільше іспанських слизняків перед дощем і у сутінкову пору. Збираються цілими колоніями, десятками, сотнями. Як кажуть науковці, цей паразит потрапив в Україну із південно-східної Польщі. На Львівщині його зафіксували у 2007-му. Зараз рудий шкідник колонізує чи не всі європейські країни, поширившись у 19 столітті з територій Португалії та Північної Іспанії. Менше навіть ніж за один рік зійця. Буквально є має буквально кілька міліметрів, вигупляється такий в кілька міліметровий слизнячок маленький, і буквально менше ніж за рік він виростає в такого здоровенного слизняка, який може в довжину там 10-12 сантиметрів. Можна навіть спеціально положити десь дошечку, полити навколо неї водою в день, коли сухо, ну чи не коли дощ, слизняки там поховаються. День ви виходите, піднімаєте, там їх багато, збираєте чисто механічно і знищуєте. Робити таке зі слимаками фахівці радять уже, адже літо – один з періодів їхньої пікової активності. Відкладати яйця вони будуть восени. Юлія Девда, Віталій Дорож, Західнет, новини.